Зібрали конкурсний комітет на засідання фактично, аби оголосити про те, що конкурс перенесено щонайменше на 20 днів. Такі терміни випливають із прийнятих судом постанов. Ухвалили зупинити проведення конкурсу 23.10.2017 року з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування у звичайному режимі руху в місті Хмельницькому. 17 числа ми призупинили всі дії, які спрямовані на організацію підготовку конкурсу, в тому числі і об'їзд баз, які ми мали здійснити до конкурсу. Тепер міська рада матиме 10 днів, аби оскаржити рішення. Якщо ж документи підприємця-перевізника приймуть, відтоді до конкурсу мине ще декада. Не менше як за 9 робочих днів до дати проведення конкурсу надсилає список перевізників-претендентів на відповідний конкурс до Національної поліції та територіального органу з надання сервісних послуг МВС. Рішенням конкурсного комітету перевізники, що встигли вчасно подати свої документи, зрозуміло, невдоволені. Втім, рішення суду є рішенням суду. Я вважаю, що це прецедент, тому що завтра можна прийти без 5.12, 23.55 і здати документи. Я не те, що захищаю чи захищаю, кожен має право на захист судді, і Поділля Тур, мабуть, на щось сподівалася і подала, і виграла суд. Але, як на мене, то це нонсенс. Тому що мають бути якісь правові наслідки того всього. Керівництво підприємства, котре не встигло вчасно подати документи на конкурс, на засідання не завітало. Натомість відправили юриста та правом коментування його не наділили. А можете прокоментувати на ситуацію? Ні, я не уповноважена особа, я тільки юрист. Але ви, але ж ви таки подавали до суду? Подавав за дорученням, так. А про що йшлося? Чого хоче, будь ласка, ваш клієнт? Вибачте, я дійсно не уповноважений. Є керівництво АТП «Поділля Тур», тому воно таке уповноважено давати будь-які коментарі. Втім, у міськраді ще раз запевнили, що хмельничанам це не загрожуватиме. І громадський транспорт у січні наступного року вулицями міста курсуватиме відповідно до розкладу. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».